Після виборів у сесійному залі Львівської міської ради доведеться робити перестановку. 26 крісел стануть зайвими, адже кількість депутатів скоротиться із 90 до 64. Та скорочення депутатського корпусу – не єдина новація. Докорінно змінюється сама виборча система. Виключне право формувати місцеві ради отримують політичні сили. Причому тільки партії, ніяких блоків. Також не можуть йти на вибори і самовисуванці. У виборчих бюлетенях буде зазначений список політичних партій, які представляють своїх кандидатів. Напроти цього списку буде зазначено, може бути зазначено два кандидати. Один так званий супер, як ми вже почали його називати, тобто незмінний кандидат по округу. Інший кандидат, який буде представляти безпосередню територію. Першим у списку буде лідер політсили, який гарантовано отримає мандат, якщо сама партія потрапить у Раду. А другий стане депутатом лише коли набере достатньо голосів. Та індивідуальний результат кандидата не має жодного значення, якщо партія не подолає прохідний бар'єр. А його збільшили із 3% до 5%. Експерти кажуть, це парадокс. Скажімо, у даному виборчому окрузі є достойний кандидат. За нього, скажімо, проголосувало чуть не 90% виборців цього округу. Але оскільки він представляє партію, яка не подолала 5% бар'єр, то, очевидно, він не може бути депутатом. І депутатом в цьому окрузі буде представник тої політичної сили, яка подолала 5% бар'єр. Збільшення прохідного бар'єра, додають експерти, позбавило шансів потрапити у ради нові і нерозрекламовані політсили, а отже посилить монополію на владу. Та головний сюрприз нового закону – обіцяні відкриті списки кандидатів у депутати. Насправді не такі вже й відкриті. Як такого списку немає. Людина, вибираючи партію, одночасно вибирає саме того кандидата, який визначений партією вже наперед. Тобто, в принципі, за відкритою системою, за пропорційно відкритими списками, людина повинна вибирати зі списку кандидатів від конкретної партії і розставляти якісь преференції або просто надавати якийсь вибір. Це прихована мажоритарка. За новим законом у Львові зміниться й процедура обрання міського голови. Очільника міста вже не обиратимуть простою більшістю голосів. Кандидат має перетнути 50% бар'єр. Якщо ні, призначатимуть другий тур виборів. Оксана Лабойко, Олексій Шелковий, головні новини Львова.